це частина дороги Коропець-Порохова, яка сполучає села Коропецької громади. Цим шляхом пожежною машиною їде Богдан Дземан. При кращій дорозі за 10 минут можна їхати, а зараз, як ви бачите, за півгодини треба волочитися по таких дорогах. П'ять кілометрів, за буквально 20 хвилин треба їхати на цьому. Це друга, третя передача – це максимум, що можеш розігнати на цьому. Так, друга, третя – ти їдеш. В теперішню погоду – то вже. Машина вже от починає нагріватися, бо то нереально. І скоріше їхати, і просто можеш розсипатися на такому. З Коробця до Тернополя повертається Самуїл Пшеничний. Розповідає, кілька разів на місяць їздить до селища по справах. Жахливо взагалі. Їдеш 20 км на годину всю дорогу. Ходу треба міняти після одної дороги. Шкільний автобус, який возить дітей на навчання до Коробця з довколишніх сіл, ремонтує водій Ярослав Лучка. Постоянно ломиться автобус. Я такої дороги не бачу. Я пробив 22 роки в дорожню, я щоб по такій дорозі не їздив, як зараз такі дороги. Ви їхали цю дорогу? Бачили? Ну. Резина, от резина півроку, все, вже по резині. А як часто ремонтуєте його? Кожен день. А кожен день, через тиждень. На початку літа Коропецький ліцей отримав новий автобус для довозу дітей із сіл громади на навчання. Возити ним дітей, каже завгосп навчального закладу Богдан Ремінник, наразі не планують. Нема дороги, шкода випускати, жалко новий автобус випускати на такі ями. Розумієте? Ремонтуємо поки що старий. А новий чекає на нову дорогу. На навчання дорогою Коропець-Порохова возять дітей із трьох сіл громади, розповів секретар селищної ради Дмитро Данчук. З цих сіл, які безпосередньо залежать від цього напрямку Бучач Нижнів дороги, знаходяться села Садове, Світле, Стигла, а також велика вулиця Лесі Українки. Тому з цього напрямку довозу потребує приблизно біля 40-50 учнів. Динаміка на збільшення. Зараз ділянка з Коробця до Порохової – це частина дороги державного значення Бучач-Нижнів. Вона на балансі служби відновлення інфраструктури області з вересня минулого року. До цього ця частина дороги була місцевого значення і перебувала на балансі управління капітального будівництва облдержадміністрації. Про це нам повідомили в службі відновлення інфраструктури області. Голова громади Микола Тимків розповів, відрізок дороги Коропець-Порохова не ремонтували більше 40 років. За його словами, громада цього самотужки зробити не може через брак грошей у бюджеті. Ми багато звернень робили адміністрації, президенту зверталися, в кабінет міністрів. Мали відповіді, що немає коштів, зупинилися на тому, що далі не знаємо, що робити. Вона би коштувала десь в 50 мільйонів, може 60 мільйонів. У нас бюджет громади десь 36 мільйонів. Ми просто не в силі. У листі, який ми отримали від обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури, повідомили, що цю дорогу обстежували, її потрібно капітально відремонтувати. Проте під час воєнного стану фінансування робіт з капітального ремонту доріг призупинили. Також ми надіслали інформаційний запит до обласної військової адміністрації, щоб дізнатися, чому дорогу Бучач-Нижнів, до якої входить ця ділянка, передали на баланс служби відновлення та розвитку інфраструктури і чому її не відремонтували до передачі. Відповідь чекаємо. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.